У 1959 році відомий на увесь світ скульптор Іван Зноба у співпраці зі своїм сином Валентином створив чавунний пам'ятник Тарасу Шевченку. Його знають усі, адже стоїть він на видноті на Монастирському острові. І приблизно у той самий час автор зробив бетонний варіант кобзаря, який увінчав живописне місце над річкою Самара у селищі Шевченко. Так пам'ятник простояв майже півстоліття, допоки не дійшло до вимушеного демонтажу. І з плином часу він став буквально розвалюватися на шматки. У 25-й рік Незалежності України шевченківці отримали новий символ свого селища. Освящається пам'ятник сій, сій благодаті Пресвятого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Фігура Тараса Шевченка, створена онуком видатного скульптора Івана Зноби Миколою, обійшлася самарській районній владі у 600 тисяч гривень. Додавши вартість постаменту і робіт із встановлення, освітлення і оновлення доріжок, маємо сквер за 1,5 мільйона гривень і радість жителів селища. Сьогодні ми побачили, що цей сквер превратився в красивий парковий таку зону, зону для відпочинку і, звичайно, украшення. Этого всего стало сегодня открытие памятника Тарасу Григорьевичу Шевченко. Наконец-то Шевченко получил своего Шевченка. Таких памятників в світі не так багато. Тарасу в повний зріст. І відтворення оцього скверу імені Тараса Григорьовича Шевченка на масиві Шевченко є видатною подією, мабуть, не тільки в масштабах нашого району і міста, а мабуть, в масштабах України. Тому що за 25 років незалежності це перший пам'ятник в повний зріст, встановлений Тарасу. На урочистому відкритті пам'ятника шевченківців привітали не лише зі своїм новим символом, а й із Днем захисника України та Святом Покрови. Однак уся увага селян була прикута до зовнішнього вигляду Тараса Григоровича. Його Микола Зноба зробив молодшим за інші відомі пам'ятники кобзареві. Вирішили поставити молодий. Це правильно, тому що в молодості він багато завершив, написав произведення і зробив багато відкриттів. Хай буде він молодий, він завжди у нас молодий. Хорошо виглядить, по-современному. Кобзар, який весь світ його знає. Конечно, там нужно памятники открывать, естественно. Мы очень рады этому такому торжественному событию. Спасибо, спасибо руководителям района, которые сделали, наконец-то, на поселке такой памятник установили. А вже під кінець відкриття священник, незважаючи на дощ та поривистий вітер, від душі благословив усіх присутніх та навіть заспівав. Богі більшої не треба. Я йду до тебе, помолодих моїх стежка всі. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.